Як правильно господарювати, навчає житель Житомирщини на своєму ютуб-каналі. Ділиться власним досвідом і секретами, які серед українських фермерів знають лише одиниці. Анастасія Старовойт продовжить. У сільському господарстві Олександр не новачок. За 13 років набрався чимало досвіду і вирішив, ним варто ділитися. Свою аудиторію знайшов в інтернет-просторі. Доброго здоров'я тим, хто нас дивиться. Я Дмитрук Олександр. І ви дивитесь мій блог, в якому я розповім, як з одного поросяти виростити 1000. Зараз його ролики про те, як вирощувати свиней, переглядають десятки тисяч користувачів. Олександр пригадує, фермерство починав сам майже з нуля. Починалося все буквально там з одного-двох поросят, які я ще мені було там до 20 років, і я на яких заробив досить непогано на той час суму коштів. Найкраща технологія на підприємстві, каже фермер, нікого не наслідувати. Сам знає, як вести господарство та навіть власноруч зібрати найсучаснішу техніку. Цього навчає і у своєму блозі. Ця сівалка за один проход робить 4 операції. Рівняє поверхню поля, здійснює посів, культивує, боронує, ну і власне все. Каткує, боронує, 5 операцій. За такими сівалками однозначно майбутнє. Інформацію з прихильниками чоловік ділиться безплатно. Каже, це йому в радість. З кожним візом все більше людей, навіть кожен день дзвонять, чи то по землі, чи то по свинарству. Дзвонять, люди розпитують, якби я всім розповідаю. Є зворотні інформація поступає, я ділюся, я радий від цього, що комусь вона може бути корисна. Про славу відомого блогера і мільйони переглядів у мережі Олександр не мріє. Каже, головне, аби це було потрібно іншим. І вже готує для своїх підписників новий ролик і вірить, що це допоможе змінити аграрне майбутнє України. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер.